Ші читання Чайтамріта, Мадія Ліла, глава 10. Повернення Господа до Джаганатпурі. Поки Ші читання Магапрабу мандрував південною Індією, Сарвабхаума Бхаттачар'я багато розмовляв із царем Пратапарудрою. Махарадж Пратапарудра попрохав Бхаттачар'ю, щоб той влаштував для нього зустріч із Господом. І Бхаттачар'я запевнив його, що спробує це зробити, щойно Чайтанья Махапрабу повернеться з Південної Індії. Коли Господь повернувся до Джаганатпурі зі своєї подорожі Південною Індією, він поселився в будинку Каші Мішри. Після повернення Ші Чайтанья Махапрабу Сарвабхаума Бхаттачар'я представив йому багатьох вайшнавів. Батько Рамананди Рая, Бхавананда Рай, віддав ще одного свого сина, Ванінату Патанайку, щоб той служив Господові. Ші Чайтанья Махапрабу повідомив своїм супутникам про те, як осквернився Кришнадас, спілкуючись із Баттатарі. І тому запропонував, щоб Кришнадас залишив їхнє товариство. Нітянанда Прабу послав Кришнадаса до Бенгалії повідомити навадвіпських відданих про повернення Господа до Джаганатпурі. Всі віддані Навадвіпа почали лаштуватися в дорогу до Джаганатпурі. В той час у Навадвіпі був Парамананда Пурі, і він, почувши про повернення Господа, відразу вирушив до Джаганатпурі в товаристві брамана на ім'я Камалаканта. Один із жителів Навадвіпи, Пурушоттам Бхаттачар'я, вчився у Варанасі. Він прийняв від Чайтаньянанди ступінь зреченості, але взяв ім'я Сварупа. Тепер він прийшов до лотосових стіп Ші Чайтанья Махапрабу. Після відходу Шрі Ішвари Пурі, його учень Говінда, виконуючи наказ свого вчителя, прийшов до Чайтанья Махапрабу, щоб йому служити. Ші Чайтанья Махапрабу дуже шанобливо зустрів також Брамананду Бараті, шануючи його зв'язок із Кешевою Бараті. Коли Брамананда Бараті прийшов до Джаганатпурі, Господь порадив йому більше не втягатись в оленячу шкуру. Правильно зрозумівши Ші Чайтанью Махапрабу, Брамананда визнав його за самого Кришну. Однак, коли Сарвабхаума Бхаттачар'я звернувся до Ші Чайтанья Махапрабу як до Кришни, Господь негайно заперечив. В той самий час прийшов до Господа також Кашішвар Госвамі. У цій главі розказано про те, як віддані з багатьох різних місць приходять побачити Чайтанью Махапрабу, мов ті численні річки, що витікають із різних місць і врешті впадають у море. 1. Там ванде гоура джаладам свасья йодаршанам ритай відчедаваграхам лана бхакта шасьяна дживаят. Я складаю шанобливі поклони Господу Шрі Чайтанні Махапрабу. Він схожий на хмару, яка проливає воду на хлібні лани, що потерпають без дощу і що їх порівнюють із відданими. Розлука із Ші Чайтаннією Махапрабу наче посуха, але коли Господь повертається, його присутність – мов нектарний дощ, який випадає на збіжжя і рятує його від загибелі. Джай джай Ші Чайтанья, джай Нітянанда, джай Двайта Чандра, джай Гаура Бхактавринда. Хвала, хвала Господові Чайтанні. Хвала, хвала Нітянанді Прабу. Хвала, хвала Адвайта Чандрі. Хвала, хвала всім відданим Господа Чайтанні. Коли Ші Чайтанья Махапрабу вирушив у подорож до Південної Індії, цар Пратапарудра попрохав Сарвабхаума Бхаттачар'ю прийти до палацу. Коли Сарвабхаума Бхаттачар'я прийшов, цар якнайшанобливіше посадовив його і заходився розпитувати про Шрі Чайтанню Махапрабу. Цар сказав Бхаттачар'ї: «Я чув, що з Бенгалії прийшла якась велика особистість і оселилась у тебе вдома. Я також чув, що він дуже-дуже милостивий. Махакріпа мой. Я чув також, що ця велика особа проявила до тебе велику милість. Хай там як, а це я чув від багатьох різних людей. Тож, милостиво, пролий на мене ласку і влаштуй мені із ним зустріч». Бхаттачар'я відповів: «Усе, що ти чув, правда,
Але що стосується зустрічі, то це влаштувати дуже важко. Шрі Чайтанья Махапрабху перебуває на зреченому ступені життя. Він цілком зрікся світських справ. Він завжди тримається самотньо і навіть уві сні уникає зустрічі з царями. Проте я все одно спробував би влаштувати для тебе зустрічі з ним, якби оце нещодавно він не вирушив у подорож до Південної Індії. Цар запитав, чому ж він залишив Джаганатпурі? Батачаря відповів, такі розваги великої особи. Мантейра ей е каліла. Великі святі йдуть до святих місць проші для того, щоб їх очистити. Задля цього Чайтанья Махапрабху відвідує численні тірти і звільняє силу вселенну з умовлених душ. Бавадвідга Бхагавата стірти бута своям вібо тірти курванти тіртані сванта стейна гадабріта. Такі святі, як ти, самі є святими місцями. Завдяки своїй чистоті вони постійно подорожують з Верховним Господом і тому здатні очищувати навіть святі місця. Цього вірша, що його промовив Магарадж Юдіштіра до Відури у Шрімад-Бхагаватам 1.13.10, зацитовано також в Аді Лілі 1.63. 13. Вайшнав мандрує місцями прощі для того, щоб їх очищувати і щоб рятувати палі зумовлені душі. Це один з обов'язків вайшнава. Насправді, Шрі Чайтанья Махапрабху не якась жива істота, а сам Верховний Богособа. Отож, він повністю незалежний повелитель. Але, ставши на становище відданого, він діє як відданий. Пояснення. Шріла Бхактисіддханта Сарасваті Такур вказує, що у святих місцях постійно живе багато людей, які не дотримуються точно правил життя у святому місці. Тому піднесені віддані йдуть у ці місця, щоб морально відроджувати таких людей. В цьому полягає завдання вайшнава. Вайшнаву прикро бачити, що інші істоти заплутались у тенетах матерії. Шрі Чайтанья Махапрабху вчив, як виконувати цю діяльність вайшнава, хоча він сам – божество усіх вайшнавів, довершений і незалежний верховний богособа. Він є Пурна Судго Ніття Мукта, довершений, повністю вільний від скверни і вічно звільнений. Він Санатана, бо в нього немає початку і кінця. 14. Почувши це пояснення, цар запитав, чому ти дозволив йому піти? Чому ти не впав до його лотосових стіп і не затримав його тут? Сарабама Батачая відповів, Шрі Чайтанья Махапрабху – це сам верховний богособа, і він цілковито незалежний. Він сам Господь Кришна, і тому не залежить ні від кого. Все одно, я докладав усіх зусиль, щоб затримати його тут, але він верховний богособа і цілковито незалежний, тож мені це не вдалося. 17. Цар сказав, Баттачар'є, ти найобізнаніша і найдосвідченіша людина з усіх, кого я знаю. Тому, якщо ти називаєш Шрі Чайтанью Махапрабху Господом Крішною, я визнаю це як істину. Пояснення. Такий шлях поступу в духовній науці. Щоб прокласти собі шлях до духовної досконалості, треба визнавати слова Ачар'ї, істинного духовного вчителя. В цьому полягає таємниця успіху. Однак цей провідник, духовний вчитель, повинен бути безкорисливий відданий, що неухильно дотримується настанов попереднього Ачар'ї, ні на крок від них не відходячи. Учень повинен приймати все, що каже духовний вчитель. Тільки тоді успіх забезпечений. Такий метод пізнання ведичної науки. Сарабхаума Батачар'я був браман і свідома своєї сутності душа. Тим часом, як Пратапарудра був кшатрія. Царі кшатрії дуже старанно виконували настанови вчених браманів та святих осіб і керували країною під їхнім проводом. Так само і вайші виконували накази царя, а шудри служили трьом вищим кастам.
Отож, брамани, кшатрі, вайші та шудри співпрацювали, роблячи кожен своє діло. Внаслідок цього в суспільстві панував мир, і люди мали змогу виконувати свої обов'язки в свідомості Кришни. Тому вони були щасливі в цьому житті і могли повернутися додому до Верховного Бога. 18. Коли Шрі Чайтанья Махапрабху повернеться, я хочу, бодай, один раз його побачити, щоб мої очі стали досконалі. Саробома Батачар'я відповів: його святість, Господь Шрі Чайтанья Махапрабху, повернеться дуже скоро. Я хочу мати для нього напоготові оселю у спокійному та безлюдному місці. Оселя Господа Чайтанні має бути в безлюдному місці, але неподалік від храму Джаганатхи. Будь ласка, обміркуй це і виділи якесь підхоже приміщення для нього. Цар відповів: будинок Кашімішри – це саме те, що тобі треба. Він стоїть поряд із храмом, на відлюді, у тихому та спокійному місці. Після цієї розмови цар став нетерпляче очікувати, коли ж повернеться Господь. А Саробома Батачар'я пішов до Кашімішри повідомити про цареву волю. Коли Кашімішра почув цю пропозицію, він вигукнув: «Як мені пощастило! Адже в моїй оселі житиме Шрі Чайтанья Махапрабху, Господь усіх прабу». Пояснення. У цьому вірші варто звернути увагу на слово «прабупад», яким названо Шрі Чайтанья Махапрабху. Щодо цього Шріла Бхактісіддханта Сарасваті Госвамі Прабхупад коментує. Початок цитати. Шрі Чайтанья Махапрабху – це сам Верховний Богособа, Шрі Кришна, і всі його слуги звертаються до нього на ім'я Прабхупад. Це ім'я означає, що біля його лотосових стіп взяло притулок багато прабу. Кінець цитати. До чистого вайшнава звертаються як до прабу. Вайшнави, дотримуючись вайшнавського етикету, звертаються одне до одного саме так. Коли під покровом лотосових стіп одного прабу знайшли притулок багато інших прабу, його іменують прабупадою. Шрі Нітянанду Прабу і Шрі Адвайту Прабу також називають прабупада. Шрі Чайтанья Махапрабу, Шрі Адвайта Прабу і Шрі Нітянанда Прабу – всі вони Вішну Татва, Верховний Богособа, Господь Вішну. Тому всі живі істоти перебувають під покровом їхніх лотосових стіп. Господь Вішну – це вічний Господь кожного, а представник Господа Вішну – це довірений слуга Господа. Такий представник грає роль духовного вчителя для вайшнавів-неофітів. Тому духовного вчителя шанують так само, як самого Срі Кришну Чайтанню чи Господа Вішну, і іменують Ом Вішнупад чи Прабупад. Зазвичай ачар'ю духовного вчителя інші вшановують, називаючи Шріпад, а до посвячених вайшнавів звертаються як до Прабу. За Прабу, Прабупаду і Вішнупаду мовиться у явлених писаннях, як оце Шрімад Бхагаватам, Шрі Чайтанья Чаритамрита і Шрі Чайтанья Бхагавата. І свідчення цих писань визнають безкорисливі віддані. Пракрита сахаджії не гідні навіть зватись вайшнавами. Вони думають, що Прабупадою можна іменувати тільки кастових госвамі. Такі сахаджії невігласи називають себе вайшнава «дас анудас», що означає «слуга слуги вайшнавів», однак заперечують проти того, щоб чистого вайшнава звали Прабупад. Іншими словами, вони заздрять істинному духовному вчителю, якого називають Прабупадою, і чинять образу, вважаючи істинного духовного вчителя за звичайну людину чи за члена якоїсь касти. Шріла Бхактісіддханта Сарасваті Такур називає таких сагаджій найбільшими невдахами. Через свої хибні уявлення вони готують собі життя в пекельних умовах. 24. Так, всі жителі Джаганатпурі, званого також Пурушоттама, палали жаданням знову зустрітися із Шрі Чайтаннією Махапрабху. Коли палке прагнення всіх жителів Джаганатпурі знову побачити Господа сягло свого апогею, він повернувся з Південної Індії. Почувши, що Господь повернувся, всі невимовно зраділи і прийшли до Саробами Батачарі, прохаючи: «Будь ласка, влаштуй для нас зустріч із Шрі Чайтаннією Махапрабху. Тільки з твоєї ласки ми можемо знайти притулок біля лотосових стіп Господа». But
Таччарекоге, калікасімісрагаре, прабуджаїбентанг, мілабасабаре. Батачар'я відповів людям: завтра Господь буде у каші Міши. Там я влаштую для вас усіх зустрічі з ним. Наступного дня Шрі Чайтанья Махапрабу у захваті пішов із Сарвабхаумою Батачар'єю відвідати храм Господа Джаганати. Слуги Господа Джаганати всі кинулись підносити Шрі Чайтанья Махапрабу залишки їжі Господа Джаганати. На відповідь Чайтанья Махапрабу обійняв кожного з них. Надивившись на Господа Джаганатху, Шрі Чайтанья Махапрабу вийшов із храму, далі Батачар'я повів його до оселі Каші Міши. Коли Шрі Чайтанья Махапрабу прийшов додому Каші Міши, той впав йому до лотосових стіп і віддав себе разом з усіма своїми статками. Тоді Шрі Чайтанья Махапрабу явив Каші Міші свою чотириругу подобу. Визнавши Каші Мішу своїм слугою, Господь обійняв його. Після того Шрі Чайтанья Махапрабу сів на підготовлене для нього місце, а всі віддані на чолі з Господом Нітянандою Прабу посідали довкола нього. Шрі Чайтанья Махапрабу був дуже щасливий бачити своє нове помешкання, що задовольняло всім його потребам. Сарвабхаума Батачар'я сказав: «Це приміщення якраз підходить для тебе. Будь ласка, зроби його своїм. Каші Мішра так хоче цього». Шрі Чайтанья Махапрабу сказав: «Моє тіло належить вам, тому я згідний на все, що ви скажете». Після того Сарвабхаума Батачар'я, сівши по праву руку від Господа, почав представляти всіх жителів Пурушоттами Джаганатпурі. Батачар'я сказав: «Дорогий Господи, всі ці люди, що живуть у Нілачалі Джаганатпурі, згорали від нетерпіння, прагнучи зустрітися з тобою. За твоєї відсутності всі вони були схожі на спраглих птахів чаток, що квилять у розпачі. Будь ласка, прийми їх як своїх слуг». Сарвабхаума Батачар'я спочатку представив Джанардену, сказавши: «Ось Джанардена, слуга Господа Джаганати. Він служить Господу, коли надходить час оновлювати його трансцендентне тіло». Пояснення. Під час Анавасари, після церемонії Снанаятри, Господа Джаганатхи немає в храмі цілих 15 днів, протягом яких Господа оновлюють. Це відбувається щороку. Джанардан, якого тут представлено Шрі Чайтанья Махапрабу, служив Господу Джаганатці саме в цей час. Відновлення Господа Джаганатхи називають також Нава-Йована, що означає, що божество Джаганатхи повністю омолоджують. 42. Кришна дас нама джей суварна ветрадари сіккі махіті нама і ліка надікарі. Сарвабхаума Батачар'я представляв відданих далі. Це Кришна дас, що підносить золоту палицю. А ось Шікі Магіті, головний писар. Пояснення. Того, кому доручено писарство, називають також Деула Каран Парапрапта Кармачарі. Його залучають до написання літопису, який називають Маталапанджі. 43. Прадюмна місра інга байшнава брадан джаганатер маха совар інга дасанам. Це ось Прадюмна Міша, найперший з усіх вайшнавів. Він великий слуга Джаганатхи, і його ім'я Дас. Пояснення. В Орісі більшість браманів мають титул Дас. Зазвичай вважають, що слово Даса стосується до небраманів, але в Орісі титул Даса вживають брамани. Це підтверджує Куллібатта. Насправді кожен є Даса, бо кожен є слуга Верховного Богоособи. В цьому розумінні брамана має найбільше право іменувати себе Дасом. Тому в цьому випадку позначення Дас цілком відповідне. 44. Це Мурарі Магіті, брат Сікі Магіті. Все, що в нього є, це твої лотосові стопи. Ось Чанданешвар, Сімганешвар, Мурарі Браман і Вішнудас. Всі їхні думки завжди зосереджені на твоїх лотосових стопах. Ось Парамананда Прагара Радж, його також називають Магапатра. Він дуже-дуже розумний. Пояснення. Прагара Раджею називають брамана, який заступає царя на час, коли трон порожній.
В Орісі після смерті царя до того, як на престол зведуть наступного, на троні повинен сидіти царський заступник, якого називають Прагарарадж. Прагарараджа найчастіше вибирають з родини наближених священників царя. За часів Шрі Чайтаньї Махапрабху Прагарараджею був Парамананда Прагарарадж. 47. Всі ці чисті віддані являють собою окрасу Джаганната Пурі. Їхні думки повсякчасно линуть до твоїх лотосових стіп. Представлені Шрі Чайтаньї Махапрабху всі простяглись перед ним на землі, впавши як палки. Явивши їм всім велику милість, Шрі Чайтаньї Махапрабху кожного обійняв. 49. В той час з'явився Бавананда Рай з чотирма синами, і всі вони впали до лотосових стіп Шрі Чайтаньї Махапрабху. Пояснення. Бавананда Рай мав п'ятеро синів, один з яких був піднесена особистість на ім'я Рамананда Рай. Бавананда Рай вперше зустрівся із Шрі Чайтаньєю Махапрабху після його повернення з Південної Індії. В той час Рамананда Рай ще був на урядовій службі, отож Бавананда Рай прийшов до Шрі Чайтаньї Махапрабху тільки з чотирма синами. Їх звали Ванінат, Гопінат, Каланіді та Суданіді. Про Бавананду Рая та його п'ятьох синів розказано в Аді Лілі 10.133.134. 50. Сарбамакоге ей рай бабананда інгар праттам путра рай рамананда. Сарбам Ватачар'я вів далі. Оце є Бавананда Рай, батько Шрі Рамананди Рая, що є його старший син. Шрі Чайтаньї Махапрабху обійняв Бавананду Рая з великою повагою, згадавши про його сина Рамананду Рая. Шрі Чайтаньї Махапрабху склав шану Бавананді Раю, сказавши: у цьому смертному світі немає слів, щоб описати славу людини, що має за сина такий діамант, як Рамананда Рай. Ти сам Магарадж Панду, а твоя дружина – це сама Кунті Деві. Твої наділені високим розумом сини – це втілення п'яти пандавів. Почувши похвалу Шрі Чайтаньї Махапрабху, Бавананда Рай сказав: «Я належу до четвертого суспільного класу і занурений в матеріальну діяльність. Але попри те, що я такий ницей, ти доторкнувся до мене. Це доказ того, що ти сам верховний богособа». Пояснення. У Бхагавадгіті 5.18 сказано: «Віддя вінай сампанне брамане гавігастіні сунічай васопаке ча пандита самадаршіна». Смирений мудрець завдяки істинному знанню однаковими очима дивиться на вченого і скромного брамана, корову, слона, собаку та собакоїда, оскверненого. Особи, які досягнули висот у духовному розумінні, не зважають на матеріальні умови, в яких перебуває істота. Духовно піднесена особа бачить духовну сутність кожної живої істоти і тому не розрізняє між вченим браманом, собакою, чандалою або ще ким-небудь. На таку особу не справляє враження матеріальне тіло, вона бачить духовну сутність істот. Отож Бавананда Рай відзначив слова Шрі Чайтаньї Махапрабху, які показували байдужість Господа до суспільного становища Бавананди Рая, що належав до зануреної у світську діяльність касти шудр. Господь натомість взяв до уваги духовне становище Бавананди Рая, а також Рамананди Рая та його братів. Схильність дивитись на інших таким чином притаманна також і слузі Господа. Він дає притулок будь-кому, будь-якій живій істоті, походить вона із сім'ї браманів чи з сім'ї чандалів. Духовний вчитель перевиховує всіх і заохочує всіх до духовного життя. Знайшовши притулок у такого відданого, можна увінчати своє життя успіхом. Це саме каже і Шрімад Бхагаватам 2.4.18. Кірада гунан рапулін лапулкаша абіра сумба явана касадая Янє ця папа, ядапасрая срая, суддянди тасмай, прабавішнаве намага. Кірати, гуни, андри, пулінди, пулкаші, абгіри, шумби, явани, члени народностей касів, ба й інші призвичайні до гріха особи, можуть очиститися завдяки верховній могутності Господа, прийнявши притулок у його відданих. Я щиро складаю йому шанобливі поклони. Кожен, хто віддається під притулок верховного богоособи чи його чистого відданого, піднімається до духовного рівня і очищується від матеріального забруднення. Це підтверджує також Крішна в Бхагавадгіті 9.32.
Намхі парта в'япасриття єпісю папа йоная, стріовайша стата судра степіянті парамгатім. О, сину Прітхи, всі, хто бере притулок у мене, навіть люди нижчого походження, жінки, вайші, торговці або шудри-робітники можуть досягти найвищої мети. 55. Ніджа гріха вітта бриття панча путрасане, атма самар пілунамі томара чаране. Цінуючи ласку Шрі Чайтані Махапрабу, Бхавананда Рай додав: «Разом із своїм домом, статками, слугами та п'ятьма синами я віддаю себе до твоїх лотосових стіп». Пояснення. Так віддаються Господові. Шріла Бхактівінод Такур співає: «Манаса дехо гехо джокі чумор арпілунтуа паде нанда кішор шаранагаті». Коли людина віддається лотосовим стопам Господа, вона віддається разом з усім, що має – своїм домом, тілом, розумом і взагалі всім, чим тільки володіє. Коли щось заважає так віддатись Господу, слід негайно відкинути це без усякого жалю. Якщо людина може віддатись Господу разом з усіма членами своєї сім'ї, немає потреби приймати сан'ясу. Однак, якщо так звані члени сім'ї заважають віддатись Господові, їх слід негайно залишити, щоб віддатись до кінця. 56. Ось цей мій син, Ванінат, завжди залишатиметься біля твоїх лотосових стіп, щоб миттю виконувати твої накази і прислуговувати тобі. Дорогий Господи, будь ласка, вважай мене за родича, хоч би що і хоч би коли ти забажав, не вагаючись, наказуй мені. Шрі Чайтанья Махапрабху прийняв пропозицію Бхавананди Рая, кажучи: «Я погоджуюсь без вагань, бо ти не чужий мені. Життя за життям ти мій слуга разом з твоїми рідними». За яких-небудь 5 чи 7 днів прийде Шрі Рамананда Рай. Коли він прийде, бажання мого серця будуть сповнені. Його товариство дарує мені невимовну втіху. Сказавши це, Шрі Чайтанья Махапрабху обійняв Бхавананду Рая, а потім своїми лотосовими стопами Господь торкнувся до голів його синів. Після того Шрі Чайтанья Махапрабху відіслав Бхавананду Рая назад додому, а Ванінату Патанайка лишив своїм особистим слугою. Потім Сарабхама Бхаттачар'я попрохав усіх розходитись. Тоді Шрі Чайтанья Махапрабху гукнув Кала Кришнадасу, що супроводжував Господа під час його мандрівок Південною Індією. 63. Прабу Коге Бхаттачар'я Сунго Інгара Чаріто Дакіна Гайя Чіла Інга Амара Сахіто. Шрі Чайтанья Махапрабху сказав: «Дорогий Бхаттачар'я, послухай лишень, яка вдача в цієї людини, що пішла зі мною до Південної Індії». Баттатарі каче гела амаре чарія, баттатарі гойте інгаре анілону дарія. Він залишив моє товариство, щоб пристати до гурту баттатарі. Але я врятував його від них і привів сюди. Я його привів назад і тепер прошу, щоб він залишив мене. Тепер він може йти куди хоче, бо я вже не відповідаю за нього. Пояснення. Кала Кришнадас піддався впливу і повабився на спокуси кочових циганів, що зваблювали його жінками. Майя така сильна, що Кала Кришнадас залишив товариство Шрі Чайтанья Махапрабху заради товариства циганок. Навіть якщо хтось перебуває в товаристві Шрі Чайтанья Махапрабху, через свою маленьку незалежність він може спокуситись Майєю і залишити Господнє товариство. Залишити товариство Шрі Чайтанья Махапрабху на своє нещастя може тільки той, хто повністю перебуває під впливом Майі. Але якщо не стерегтися дуже пильно, Майя кожного може стягнути донизу, навіть якщо це особистий супутник Шрі Чайтанья Махапрабху. Що вже тоді казати за інших? Бхаттачар'ї збільшували свою кількість, зваблюючи нових людей за допомогою жінок. Даний випадок являє собою научний доказ того, що будь-коли можна впасти і залишити товариство Господа. Досить тільки зловжити своєю маленькою незалежністю. Той, хто впав і втратив товариство Верховного Бога особи, віддає себе на поталу матеріальному світові з його стражданнями. Хоча Шрі Чайтанья Махапрабху відкинув Кала Кришнадасу, той отримав ще один шанс, як то буде видно з дальших віршів. 66. Ето суні Кришнадас кандіте лагіла мад'яна коріте Махапрабху чолігіла. Почувши, що Господь виганяє його, Кала Кришнадас заплакав.
Однак Шрі Чайтан'я Махапрабу, не звертаючи на нього уваги, встав і пішов обідати. 67. Тоді інші віддані на чолі з Нітянандою Прабу, Джагаданандою, Мукундою та Дамодарою почали обмірковувати певний план. Пояснення. Навіть якщо Верховний Богособа когось відкине, віддані Господа його не відкидають. Тому віддані Господа милостивіші за самого Господа. Отож Шіла Наротам Дас Такур співає: «Чарія Вайшнава Сейва Ністара Печакева». Від тенет матерії неможливо звільнитись, якщо не служити чистим відданим. Сам Господь іноді може бути дуже суворий, але віддані завжди ласкаві. Отож Кала Кришна Дас отримав милість чотирьох згаданих тут відданих. 68. Горадеше патхайре чахі екаджан, айке когибеджай прабурагаман. Четверо відданих Господа міркували: треба, щоб хтось пішов до Бенгалії повідомити Шачімату про повернення до Джаганатпурі Шрі Чайтан'я Махапрабу. Почувши про повернення Шрі Чайтан'я Махапрабу, віддані, як оце Адвайта і Шрівас, неодмінно прийдуть побачитися з ним. Тож, пошлімо до Бенгалії Кришнадаса. Ухваливши це, вони залишили Кришнадаса при служінні Господеві і підбадьорили його. Пояснення. Коли Шрі Чайтан'я Махапрабу відкинув Кала Кришнадаса, той впав у розпач і заридав, тому віддані Господа зглянулись на нього і підбадьорили його, заохотивши далі служити Господеві. 71. Наступного дня всі віддані попрохали Шрі Чайтан'ю Махапрабу: будь ласка, дозволь, щоб хтось пішов до Бенгалії. Матір Шачі та всі віддані на чолі за Адвайтою Прабу дуже сумують, не отримавши звістки про твоє повернення з мандрівки південною Індією. Нехай одна людина піде до Бенгалії і принесе всім щасливу вість про твоє повернення до Джаганатпурі. На цю мову Шрі Чайтан'я Махапрабу відповів: робіть, як вирішите. Так Кала Кришнадаса послано до Бенгалії. Йому дали достатньо решток їжі Господа Джаганати, щоб роздати в Бенгалії. Отож Кала Кришнадас пішов до Бенгалії. Насамперед він прийшов до Навадвіпи, щоб побачити матір Шачі. Прийшовши перед матір Шачі, Кала Кришнадас передусім поклонився, а тоді дав їй рештки їжі Господа Джаганати – Магапрасад. Після того він передав їй добру новину про те, що Шрі Чайтан'я Махапрабу повернувся з мандрів південною Індією. Ця новина дуже втішила матір Шачі, а також всіх відданих Навадвіпи на чолі зі Шрівасою Такуром. Почувши про повернення Господа Чайтанії до Пурі, всі дуже зраділи. Далі Кришнадас пішов до садиби Адвайта Ачарі. Шанобливо поклонившись Адвайті Ачарі, Кришнадас дав йому Магапрасад, а тоді якнайдокладніше розповів усі новини про Господа Чайтанію. Почувши про повернення Шрі Чайтан'ї Махапрабу, Адвайта Ачарія Госвамі дуже зрадів. У великому любовному екстазі він оглушливо вигукував, танцював і співав тривалий час. Дізнавшись про цю щасливу новину, так само дуже зрадів Гарідас Такур. І разом із ним Васудев Дата, Мурарі Гупта і Шивананда Сен. Ачарі Ратна, Вакрешвар Пандіт, Ачарі Ніди і Гададар Пандіт всі були щасливі почути цю звістку. Шрірам Пандіт, Дамодар Пандіт, Шріман Пандіт, Віджай та Шрідгара також були в захваті, почувши про це. Рагав Пандіт, син Адвайта Ачарії та всі інші віддані дуже втішились. Скількох я можу назвати? Всі дуже раділи і всі зібрались в оселі Адвайта Ачарії. Всі віддані шанобливо кланялись лотосовим стопам Адвайта Ачарії, а Адвайта Ачарія відповідав усіх їх обіймаючи. Адвайта Ачар'я влаштував свято, яке не вщухало 2 чи 3 дні. Після того всі твердо вирішили піти до Джаганатпурі. Всі віддані зібрались у Навадвіпі і з дозволу матері Шачі вирушили до Ніладрі, Джаганатпурі. Прийшли також жителі Кулінаграми, Сатярадж, Рамананда та всі інші тамтешні віддані і приєднались до Адвайта Ачар'ї. Додому Адвайта Ачар'ї прийшли також Мукунда, Нарагарі, Рагунандан і всі інші віддані Сканди, щоб разом із ним піти до Джаганатпурі.
У той час із Південної Індії прийшов Парамананда-пурі. Ідучи вздовж берегів Ганги, він дійшов до міста Надія. У Навадвіпі Парамананда-пурі жив та харчувався в домі Шачімати. Вона якнайшанобливіше піклувалась про нього. Живучи в домі Шачімати, Парамананда-пурі почув новину про повернення Шрі Чайтаньї Махапрабу до Джагнат-пурі. Отож і він вирішив якнайшвидше йти туди. У Шрі Чайтаньї Махапрабу був один відданий на ім'я Двіджа Камалаканта. Парамананда-пурі взяв його з собою і пішов до Джагнат-пурі. Дуже скоро Парамананда-пурі прийшов до помешкання Шрі Чайтаньї Махапрабу. Побачивши його, Господь надзвичайно зрадів. У великому любовному екстазі Господь вшанував лотосові стопи Парамананди-пурі, а Парамананда-пурі у відповідь у великому екстазі обійняв Господа. Шрі Чайтаньї Махапрабу сказав: «Прошу, зроби мені ласку і залишися зі мною, обравши притулком Джагнат-пурі». Парамананда-пурі відповів: «Я теж хочу залишитися з тобою, тому я й прийшов з Бенгалії, Говоди, до Джагнат-пурі». У Навадвіпі матір Шачі та всі інші віддані дуже раділи, почувши про твоє повернення з Південної Індії. Усі вони йдуть сюди, щоб побачити тебе. Та я, зрозумівши, що то ще річ не скора, наддав ходи і самотою швидко подолав весь шлях. В оселі Кашемішри була одна кімната, в якій ніхто не жив. І Шрі Чайтаньї Махапрабу запропонував її Парамананді-пурі. Також він дав Парамананді-пурі слугу. 102. Наступного дня прийшов також Сварупа-дамодар. Сварупа-дамодар – це дуже близький друг Шрі Чайтаньї Махапрабу і океан трансцендентних смаків. Пояснення. Сварупа – це одне з імен Брамачарі в учнівській послідовності Шанкарачарії. Ведична культура визначає 10 імен для саньясі, і якщо Брамачарі прислуговує саньясі на ім'я Тірта чи Ашама, заведено, щоб він мав титул Сварупа. Дамодар Сваруп до того жив у Навадвіпі, і його звали Порушоттама Ачар'я. Потім він пішов до Варанасі і прийняв саньясу від саньясі з титулом Тірта. Хоча ім'я Сварупа він отримав на ступені Брамачарі, він не змінив імені, прийнявши саньясу. Насправді, як саньясі він мав би зватись Тірта, але він волів залишити собі свій перший титул Брамачарі – Сварупа. 103. Коли Сварупа-дамодар жив у Навадвіпі, під опікою Шрі Чайтаньї Махапрабу, його звали Порушоттама Ачар'я. Побачивши, що Шрі Чайтаньї Махапрабу прийняв зречений ступінь життя, Порушоттама Ачар'я наче зійшов з розуму і відразу пішов до Варанасі, щоб теж прийняти саньясу. Посвятивши його на саньясу, його духовний вчитель Чайтаньянанда Бхараті сказав йому: «Читай Веданта Сутру і навчай її інших». Сварупа-дамодар був дуже відречений і був великий вчений. Серцем і душею він віддався під притулок Верховного Богоособи Шрі Кришни. Він жадав поклонятися Шрі Кришні без перешкод і через те майже в божевіллі прийняв зречений ступінь життя. 108. Прийнявши саньясу, Порушоттама Ачар'я пішов за правилами, обрізав чуб і зняв священий шнур, але не вбрався у шафрановий одяг. Також він не взяв титул саньясі, а залишився як найштика Брамачарі. Пояснення. Життям у зреченні керують певні приписи. Треба провести 8 різновидів шрадди. Треба зробити узливання предкам і скласти жертву віраджа гома. Тоді треба обрізати пасмо волосся на тім'ї, яке зветься шікха, і зняти священний шнур. Це підготовка до прийняття саньяси. І Сварупа-дамодар все це зробив. Однак Порушоттама Ачар'я не взяв шафранового одягу, імені саньясі чи данди, залишивши собі своє ім'я Брамачарі. Насправді Порушоттама Ачар'я формально не прийняв саньяси, він просто зрікся світського життя. Він не хотів обтяжувати себе умовностями життя саньясі. Єдине його бажання було поклонятись Господові Шрі Кришні без перешкод, і тому серцем та душею він прийняв зречений ступінь, але не приймав пов'язаних з цим ступенем формальностей. Відректися означає не робити нічого поза служінням Верховному Богові особі Шрі Кришні. Коли людина діє на цій основі, намагаючись задовольнити Верховного Бога особу, вона і саньясі, і йогі. Це підтверджено в Бхагавад-гіті 6.1.
Шибагавануваача анасрита кармапалам карьям кармакаротия сассанясича йогича наниракнирна чакрия. Верховний Богособа сказав: хто не прив'язаний до плодів своєї роботи і хто працює згідно зі своїм обов'язком, той перебуває на зреченому ступені життя і є справжній містик, а не той, хто не розпалює вогню і не виконує ніякої роботи. 109. Взявши дозвіл у свого саньяс, гуру Сарбдамодар пішов до Нілачали і віддався під притулок Ши Чайтані Махапрабху. Переповнений екстатичною любов'ю до Крішни, він день і ніч насолоджувався трансцендентними смаками любовного служіння Господу. Сарбдамодар являв собою вершину всієї вченості, але не обмовлявся ні до кого навіть словом. Він просто залишався на самоті, і ніхто не знав, де він. Ші Сарбдамодар був уособленням екстатичної любові і був повністю обізнаний з трансцендентними смаками стосунків з Крішною. Він був прямий представник Ші Чайтані Махапрабху, немов його другий прояв. Якщо хтось писав книжку або складав вірші чи пісні і хотів прочитати їх перед Ші Чайтанією Махапрабху, спочатку їх читав Сарбдамодар і виправляв написане. Тільки тоді Ші Чайтані Махапрабху погоджувався слухати. 113. Бхакти сіданта віруда арарасава сунітинагай праборчиттера улас. Ші Чайтані Махапрабху не було до серця слухати книжки чи вірші, які суперечили остаточним істинам відданого служіння. Господь не любив слухати твори, де була расабгаса – змішання трансцендентних смаків. Пояснення. Бхакти Сіданта Віруддха стосується тверджень, які суперечать принципу єдності в розмаїтті, тобто філософії, що має назву Ачінтя Бхеда Абхеда. Одночасна єдність і відмінність. А расабаса – це те, що схоже на трансцендентний смак, але насправді ним не є. Чисті вайшнави повинні уникати цих речей, що несумісні з відданим служінням. Ці хибні ідеї, по суті, являють собою відповідник філософії Майявади. Той, хто дозволяє собі пускатись у філософію Майявади, поступово падає з рівня відданого служіння. Змішання смаків расабаса врешті-решт приводить до пракрита сахаджії і дуже легковажного ставлення до відданого служіння. Або ж через це можна стати членом громади Боула і поступово привабитись матеріальною діяльністю. Тому Ші Чайтанья Махапрабху порадив нам уникати бхакти сіданта віруди та расабаси. Тримаючись осторонь від них, відданий зможе зберігати чистоту і не падати. Всі віддані повинні стерегтися бхакти сіданта віруди і расабаси. 114. Сарбдамодар Госвамі мав зазвичай перевіряти всі твори, дивлячись, чи правильні їхні висновки. Тільки після того він дозволяв, щоб їх читали перед Ші Чайтанією Махапрабху. Пояснення. Шіла Бхактисіданта Сарасваті Такур каже, що якщо якась річ заважає відданому служінню, то цю річ слід вважати нечистою. Чисті віддані Господа не приймають нечистих принципів. Нечисті віддані визнають расабасу чи змішані суперечливі смаки, а також інші принципи, що не сприяють поступові на шляху бхакти. Послідовників таких засад ніколи не слід вважати за чистих відданих. Расабаси дотримуються багато громад, і звичайні люди іноді поклоняються представникам цих громад. Але ті, хто погоджуються з висновками расабаси та бхакти сіданта віруди, ніколи не можуть бути визнані за відданих Ші Чайтанні Махапрабху. Сарбдамодар Госвамі ніколи не визнавав таких людей за Гаудія Вайшнавів і навіть не дозволяв їм зустрічатися з Верховним Господом Ші Чайтаннією Махапрабху. 115. Ші Сарбдамодар читав поеми від Дяпаті та Чандідаси, а також Шрі Гіта Говінду Джаядеви Госвамі. Коли він співав пісні з них, це сповнювало Ші Чайтанню Махапрабху великим щастям. Сарбдамодар на музиці знався як Гандгарви, а в духовних бесідах він був наче Брихаспаті, священник півбогів на небесах. Отже, варто визнати, що ніхто не міг зрівнятись із Сарупою Дамодарою. Пояснення. Сарбдамодар Госвамі дуже добре знався на музиці, а також на ведичних писаннях. За його майстерний спів та музичний талант Шрі Чайтанья Махапрабху називав його Дамодарою. Ім'я Дамодар дав йому Ші Чайтанья Махапрабху, додавши до імені, яке йому дав Саньясгуру.
Отож, його стали називати Сорупою Дамодарою або Дамодарою Сорупою. Він склав книжку з музики за назвою Сангіта Дамодара. 117. Шрі Сорупа Дамодара був дуже дорогий Адвайті Ачар'ї та Нітянанді Прабу і був самим життям усіх відданих на чолі із Шрівасою Такором. Коли Сваруп Дамодар прийшов до Джаганатпурі, він кинувся в поклоні до лотосових стіп Шрі Чайтані Махапрабу і продекламував вірша. 119. Гелодгуні та кейдая вишадая пронмілад амодая сам'ячастра вівадая расадая читарпітон мадая сасват бхакти вінодая самадая Мадхурья Мар'ядая, Шрі Чайтанья Дая, Нідета Вадая, Буят Амандодая. Океани милості, Шрі Чайтанья Махапрабу, нехай зійде твоя благословенна милість, що легко розвіює весь матеріальний смуток, наповнюючи все чистотою і блаженством. Воістину, твоя милість пробуджує трансцендентне блаженство і затьмарює всі матеріальні насолоди. Твоя благословенна милість усуває всі суперечки та розбіжності, що виникають між різними писаннями. Твоя благословенна милість проливає потоки солодких трансцендентних смаків, сповнюючи серце захватом. Твоя милість, сповнена радості, завжди надихає на віддане служіння і звеличує кохання до Бога. Нехай з твоєї безпричинної милості в моєму серці пробудеться трансцендентне блаженство. Пояснення. Цей важливий вірш Шрі Чайтанья Чандрудая Натака 8.10 описує окремі аспекти безпричинної милості Господа. Шріла Бхактисіддханта Сарасваті Такур пояснює, що Шрі Чайтанья Махапрабу, найщедріший богособа, роздає свою безпричинну милість зумовленим душам трьома шляхами. У матеріальному світі всі живі істоти похмурі, бо всім завжди чогось бракує. Живі істоти ведуть важку боротьбу за існування і намагаються полегшити свої страждання, вичавлюючи з життя в цьому світі якомога більше насолоди. Але спокійно насолоджуватись живій істоті ніколи не вдається. Перебуваючи в скруті, істота іноді шукає прихильності верховного бога особи, але матеріалістам здобути її важко. Проте, коли з ласки Господа матеріаліст розвиває свідомість Кришни, до нього долинає аромат лотосових стіп Господа, і ось тоді він може звільнитись від страждань. Завдяки трансцендентному зв'язку з лотосовими стопами Господа, розум такої людини очищується, і вона усвідомлює природу любовного служіння Господеві. Існує багато різних писань, і вони часто пантеличать свого читача. Але коли людина отримує милість Господа, її спантеличення минає. Милість Господа не лише залагоджує всі розбіжності між писаннями, а і пробуджує в людині трансцендентне блаженство, даруючи повне вдоволення. Занурившись у трансцендентне любовне служіння Господові, зумовлена жива істота не перестає служити лотосовим стопам Господа. Якщо комусь пощастило бути зануреним в таку діяльність, завдяки цьому зростає його трансцендентна любов до Кришни. Це його повністю очищує і сповнює трансцендентним блаженством і природним для духовної душі захватом. Так проявляється в серці відданого трансцендентна, безпричинна милість Господа Кришни. На цьому рівні для відданого вже не існує матеріальних потреб. Розчарування, що незмінно супроводжує матеріальні бажання, також зникає. З милості Господа відданий піднімається до трансцендентного становища. І тоді він починає відчувати трансцендентні настрої духовного світу. Його віддане служіння стає непохитним, і він присвячує себе трансцендентному любовному служінню Господові з великою рішучістю. Все це разом пробуджує в серці відданого любов до Кришни. Спочатку в зумовленої душі немає свідомості Кришни, і матеріальна діяльність завжди завдає їй смутку. З часом
потрапивши в товариство чистого відданого, вона зацікавлюється абсолютною істиною. Так вона береться до трансцендентного служіння Господові. Далі, з ласки Господа, всі її хибні уявлення розвіюються, а серце очищується від усієї матеріальної скверни. Тільки тоді в ній пробуджується радість трансцендентного блаженства. З милості Господа відданий стає цілковито переконаний у цінності відданого служіння. Коли відданий набуває здатності всюди бачити ігри Господа, він повністю утверджується в трансцендентному блаженстві. Такий відданий звільнюється від усіх матеріальних бажань і проповідує Господню славу по всьому світі. Ця діяльність у свідомості Кришни відмежовує відданого від матеріальної діяльності та від прагнення звільнитись, бо він щокроку відчуває свій зв'язок із Верховним Богом-особою. Хоча іноді такий відданий може жити як сімейна людина, матеріальне існування не впливає на нього, тому що він постійно занурений у віддане служіння. Тому кожному рекомендовано взяти притулок у відданому служінні і так стати щасливим та звільненим. 120. Шрі Чайтанья Махапрабху підвів Сварупу Дамодару і обійняв його. Обидва забулись у любовному екстазі. Коли обоє опанували себе, Шрі Чайтанья Махапрабху заговорив до Сварупи Дамодара. Шрі Чайтанья Махапрабху сказав: «Мені сьогодні приснилося, що ти прийшов. Це велике щастя. Я був наче сліпець, але твій прихід повернув мені зір». Сварупа сказав: «Дорогий Господи, будь ласка, вибач мені мою образу. Я залишив твоє товариство і пішов в інше місце. Це була велика помилка. Дорогий Господи, я не маю навіть дрібки любові до твоїх лотосових стіп. Інакше як би я зміг піти до іншої країни? Я останній грішник. Я залишив твоє товариство, але ти не залишив мого. Своєю милістю, мов налегачем, ти зв'язав мене за шию і привів назад до своїх лотосових стіп». Потім Сварупа Дамодар вшанував лотосові стопи Нітянанди Прабу, а Нітянанди Прабу на відповідь обійняв його в любовному екстазі. Вшанувавши Нітянанду Прабу, Сварупа Дамодар належно привітав Джагадананду, Мукунду, Шанкару та Сарвабхауму. Сварупа Дамодар молитовно вшанував лотосові стопи Парамананди Пурі, а той відповів, обійнявши Сварупу Дамодару з екстатичною любов'ю. Шрі Чайтанья Махапрабху дав Сварупі Дамодарі житло в безлюдному місці і наказав слузі забезпечувати його водою та всім потрібним. Наступного дня Шрі Чайтанья Махапрабху сидів разом зі всіма відданими, яких очолював Сарвабхаума Бхаттачар'я, і розмовляв з ними про крішнені розваги. Тут перед ними з'явився Говінда і, поклонившись, смиренно сказав: «Я слуга Ішвари Пурі, і мене звати Говінда. Я прийшов сюди з наказу духовного вчителя. Перед самим своїм відходом із цього смертного світу і досягненням найвищої досконалості Ішвара Пурі сказав мені, щоб я йшов до Шрі Чайтанья Махапрабху прислужувати йому. Кашішвара також прийде сюди, відвідавши всі святі місця. Однак я, виконуючи наказ духовного вчителя, поквапився прийти до твоїх лотосових стіп». Шрі Чайтанья Махапрабху відповів: «Мій духовний вчитель Ішвара Пурі завжди обдаровує мене своєю батьківською любовною турботою, тому зі своєї безпричинної милості він послав сюди й тебе». Чуючи це, Сарвабхаума Бхаттачар'я запитав Шрі Чайтанью Махапрабху: «Чому Ішвара Пурі тримав слугу з родини Шудр?» Пояснення. Кашішвара і Говінда були особисті слуги Ішвари Пурі. Після відходу Ішвари Пурі Кашішвар пішов відвідати всі святі місця Індії. Говінда, корячись наказу від духовного вчителя, відразу ж пішов взяти притулок у Шрі Чайтанья Махапрабху. Говінда походив із родини Шудр, але отримав посвяту від Ішвари Пурі і тому безсумнівно був брамана. Тут Сарвабхаума Бхаттачар'я запитав Шрі Чайтанью Махапрабху, чому Ішвара Пурі взяв учня з родини Шудр. За Смриті Шастрою, яка містить приписи щодо влаштування системи Варнашама, брамані не слід брати учня з нижчих каст. Іншими словами, він не повинен брати за слугу кшатрію, вайшію чи шудру.
Якщо духовний вчитель приймає таку особу, він осквернюється. Тому Сарвабхаума Бхаттачар'я запитує, чому Ішварапурі прийняв слугу чи учня, народженого в родині шудр. Відповідаючи на це запитання, Шрі Чайтанья Махапрабху сказав, що його духовний вчитель Ішварапурі був наділений такою могутністю, що не поступався верховному богові особі. Отже, Ішварапурі був духовний вчитель всього світу. Він не був слугою жодних світських правил чи приписів. Вповноважений духовний вчитель, як от Ішварапурі, може дарувати милість кому завгодно, незалежно від касти чи віросповідання. З цього можна зробити висновок, що на вповноваженого духовного вчителя, який наділений владою від Крішни і свого власного гуру, слід дивитися як на того, хто перебуває на одному рівні з самим Верховним Богом особою. Це присуд Вішванатха Чакраварті. Сакшат Дгарітвена. Вповноважений духовний вчитель не поступається Гарі, Верховному Богові особі. Гарі вільний діяти, як йому завгодно, і так само вільний діяти вповноважений духовний вчитель. Як Гарі не підлягає світським правилам та приписам, так і духовний вчитель, якого він вповноважує, їм не підлягає. Згідно з читання Чаритамрітою, Антяліла 7.11, Кришна Шакті Віна Нагетара Правартана. Авторитетний духовний вчитель, що отримав повноваження від Кришни, здатний поширювати славу святого імені Господа тому, що наділений від Верховного Богоособи владою представляти його. У світських справах кожен, хто має владу представляти свого господаря, може діяти від його імені. Так само духовного вчителя, що через свого істинного духовного вчителя отримав повноваження від Кришни, слід вважати майже невідмінним від самого Верховного Богоособи. Такий смисл слів Сакшат Дгарітвена. Саме тому Шрі Чайтанья Махапрабху, описуючи дії Верховного Богоособи та істинного духовного вчителя, проказує дальші слова. 137. Прабукоге Ішваргой Парамасватантра Ішварира Кріпаноги Вейда Паратантра. Шрі Чайтанья Махапрабху сказав: і Верховний Богособа, і мій духовний вчитель Ішварапурі цілковито незалежні. Тому ні милість Верховного Богособи, ні милість Ішварапурі не підпорядковується ніяким ведичним приписам чи правилам. Милість Верховного Богособи не можуть обмежити рамки каст і віросповідань. Відура був шудра, однак Крішна обідав у нього вдома. Милість Господа Крішни залежить тільки від любові. Зобов'язаний тільки любові відданого, Господь Кришна діє цілком незалежно. Пояснення. Господь Шрі Кришна, Верховний Богособа, милостивий, але його милість не залежить від світських правил та приписів. Він залежить у своїх діях тільки від любові і ні від чого іншого. Служити Господу можна з любові або з шани. Коли відданий служить з любові, це прояв особливої милості Господа. Коли відданий служить із шани, виникає сумнів, чи справді тут проявляється милість Кришни. Коли проявляється милість Кришни, вона не залежить від жодних рамок, касти чи віросповідання. Шрі Чайтанья Махапрабху хотів пояснити Сарвабхаумі Бхаттачар'ї, що Господь Кришна – духовний вчитель кожного, і що він не зважає на матеріальні касти чи віросповідання. Для цього Шрі Чайтанья Махапрабху навів приклад того, як Господь Кришна пообідав у домі Відури, що з походження був шудра. Так само і Ішварапурі, вповноважений духовний вчитель, міг виявити милість кожному. Отож, він прийняв Говінду, дарма що хлопець народився в родині шудр. Коли Говінда отримав посвяту, він став браманою і був допущений особисто слугувати Ішварапурі. У Гарі Бхакті Віласі Шрі Санатана Госвамі стверджує, що кожен, хто отримав посвяту від істинного духовного вчителя, відразу стає браманом. Несправжній духовний вчитель не здатний перетворити людину на брамана. Але авторитетний духовний вчитель може це зробити. Це судження шастр Шрі Чайтанья Махапрабху і всіх Госвамі. 140. Підсумовуючи, можна сказати, що взаємини з Верховним Богом особою, засновані
на любові дають щастя у багато мільйонів разів більше за щастя, яке дають стосунки, засновані на шані і благоговінні. Відданий, просто почувши святе ім'я Господа, поринає в трансцендентне блаженство. 141. Ета болі говіндере койла алінган, говінда коріла прабор чаранавандан. Сказавши це, Шрі Чайтанья Махапрабху обійняв Говінду, і Говінда у відповідь шанобливо поклонився лотосовим стопам Шрі Чайтанья Махапрабху. Тоді Шрі Чайтанья Махапрабху знову заговорив до Саробхауми Бхаттачар'ї. «Зважно ось що! Слуга духовного вчителя для мене завжди гідний найбільшої шани. З огляду на це, не годиться, щоб слуга мого гуру особисто прислужував мені. Однак духовний вчитель дав такий наказ. Як мені бути?» Пояснення. Всі слуги чи учні гуру – це духовні брати, а духовного брата треба завжди поважати, ставлячись до нього як до прабху, тобто повелителя. Ніхто не має права зневажати свого духовного брата. З огляду на це Шрі Чайтанья Махапрабху запитав Саробхауму Бхаттачар'ю, що йому робити з Говіндою. Говінда був особистим слугою Ішвари Пурі, духовного вчителя Шрі Чайтанні Махапрабу. А тепер Ішвара Пурі наказав Говінді стати особистим слугою Шрі Чайтанні Махапрабу. Що слід було вчинити? Таке запитання Шрі Чайтанні Махапрабу поставив перед Саробхаумою Бхаттачар'єю своїм досвідченим другом. 144. Саробхаума Бхаттачар'я сказав: «Наказ духовного вчителя має надто велику силу, щоб ним можна було знехтувати. Це проголошують шастри, явлені писання». 145. «Сасусруван матері баргавейна пітурні йогат прагритам двішадват пратягрігіт аграджашасанам тад агягурунам гевічаранія». Отримавши наказ від батька, Парашурама вбив свою матір Ренуку, наче та була йому ворогом. Коли Лакшман, молодший брат господа Рамачандри, почув про це, він одразу став до служіння своєму старшому братові і скорився його наказом. Наказові духовного вчителя слід коритись, не роздумуючи. Пояснення. Це цитата з Рагувамші 14.46. Звернені до сіти слова господа Рамачандри наведені нижче взято з Рамаяни, Айодхя Канда 22.9. Нірвічарам гурурагя маякарья магатмана шейогєйвам баватяща мамачайва вішешата. Наказ великої особи, як оце батько, слід виконувати, не роздумуючи, бо такий наказ дарує щасливу долю нам обом. Зокрема, це дарує щасливу долю мені. Коли Саробхаума Бхаттачар'я сказав це, Шрі Чайтанья Махапрабху обійняв Говінду і доручив йому служіння своєму тілові. Всі поважали Говінду як найдорожчого слугу Шрі Чайтанья Махапрабху, а Говінда служив усім вайшнавам і дбав про їхні потреби. З Говіндою завжди були Гарідас старший і Гарідас молодший, два музики, а також Рамай та Нандай. Усі вони були поряд з Говіндою, щоб прислужувати Шрі Чайтанья Махапрабху. Отож, межі щастя Говінди не визначити нікому. Наступного дня Мукундадата повідомив Шрі Чайтанья Махапрабху: «Прийшов Брамананда Бараті, щоб побачитися з тобою». Мукундадата запитав Господа: «Привезти його сюди?» Шрі Чайтанья Махапрабху сказав: «Брамананда Бараті мені наче духовний вчитель. Ліпше буде, щоб я пішов до нього». Сказавши це, Шрі Чайтанья Махапрабху зі своїми відданими прийшов до Брамананди Бараті. 154. Брамананда прияче мрігачармам ратахадеки прабудука пайла антара. Коли Шрі Чайтанья Махапрабху та його віддані підійшли до Брамананди Бараті, вони побачили, що він вдягнутий в оленячу шкуру. Коли Шрі Чайтанья Махапрабху побачив це, йому зробилось прикро. Пояснення. Брамананда Бараті належав до Шанкара Сампрадаї. Титул Бараті вказує на члена одного з 10 класів саннясі цієї сампрадаї. Коли людина зрікається світу, заведено, що вона вкриває тіло оленячою шкурою або луб'ям дерева. Цього навчає Манусамхіта.
Але якщо сан'ясі, що зрікся світу, просто носить оленячу шкуру, а духовно не розвивається, він перебуває в омані своєї гордині. Шрі Чайтанья Махапрабху не припало до вподоби, що Брамананда Бараті носить оленячу шкуру. 155. Побачивши Брамананду Бараті, вдягнутого в оленячу шкуру, Чайтанья Махапрабху вдав, що не бачить його. Він запитав Мукунду Дату: «Де Брамананда Бараті, мій духовний вчитель?» Мукунда Дата відповів: «Ось же Брамананда Бараті перед тобою». Господь відповів: «Ти помиляєшся, це не Брамананда Бараті. Ти, мабуть, говориш за когось іншого, бо це аж ніяк не Брамананда Бараті. Ти просто не знаєш, чому б це Брамананді Бараті вдягати оленячу шкуру». Коли Брамананда Бараті почув це, він подумав: «Шрі Чайтанья Махапрабху не до вподоби, що я вдягнутий в оленячу шкуру». Визнаючи свою помилку, Брамананда Бараті подумав: «Він сказав правильно, я надягнув цю шкуру задля престижу. Я не зможу подолати океан невігластва, просто надягаючи оленячу шкуру. Віднині я більше не вдягатиму цієї шкури». Щойно Брамананда Бараті вирішив це про себе, Шрі Чайтанья Махапрабху, розуміючи, що в нього на думці, відразу послав по вбрання сан'ясі. Щойно Брамананда Бараті зняв свою шкуру і вдягнув шати сан'ясі, Шрі Чайтанья Махапрабху підійшов до нього і віддав шану його лотосовим стопам. Брамананда Бараті сказав: «Своєю поведінкою ти даєш приклад усім людям. Я не робитиму нічого, що суперечило б твоїй волі. Інакше ти не відчуватимеш до мене поваги і будеш мною нехтувати. Ось чого я боюсь. Зараз я бачу два брамани. Один браман – це Господь Джаганнат, що не рухається, а другий браман, що рухається – ти. Господь Джаганнат – це Арча Віграга, божество для поклоніння. І нерухомий браман – це він. А ти – Господь Шрі Чайтанья Махапрабху, і ти рухаєшся. І тут, і там ви обидва єдиний браман, володар матеріальної природи. Але ти граєш дві ролі – рухому і нерухому. Отже, у Джаганнатпурі, Пурушоттамі, зараз живе два брамани. З цих двох браманів ти маєш світлу шкіру, а другий, Господь Джаганнат, чорнувату. Ви обидва звільняєте весь світ». Господь Шрі Чайтанья Махапрабху відповів: «Сказати правду, з твоєю появою у Джаганнатпурі тепер таки два брамани. І Брамананда, і Горагарі рухаються, а чорнуватий Господь Джаганнат сидить непорушно». Пояснення. Брамананда Бараті мав на увазі, що між Верховним Господом і Дживою немає різниці, а Чайтанья Махапрабху тим часом хотів довести, що він сам і Брамананда Бараті – Джіви. І що хоча джіви є браман, їх багато, однак Верховний Господь, Верховний Браман – один. З іншого боку, Брамананда Бараті хотів також довести, що Джаганнат і Шрі Чайтанья Махапрабху – це один Верховний Богособа. Але Шрі Чайтанья Махапрабху, виконуючи свою місію, рухається тоді, як Господь Джаганнат здається непорушним. Так вони вели цю жартівливу суперечку. Нарешті Брамананда Бараті віддав цю справу на розсуд Сарвабхоуми Бхаттачар'ї, щоб той виніс остаточний вирок. 167. Баратикоге Сарвабхоуми Мадхьастхо я Інгарасоне Амара Няябуджа Манадія. Брамананда Бараті сказав: «Дорогий Сарвабхоуми Бхаттачар'ї, будь ласка, стань за посередника у цій суперечці з логіки між Шрі Чайтанья Махапрабху та мною». Брамананда Бараті вів далі: «Жива істота локалізована в одному місці, а Верховний Браман пронизує все. Таке судження явлених писань». Пояснення. Брамананда Бараті привернув увагу Сарвабхоуми Бхаттачар'ї, бажаючи, щоб той розсудив спір. Далі він сказав, що Браман, Верховний Господь, пронизує все. Це підтверджує Господь Кришна у Бхагавад-гіті 13.3. Кшетраджам чапімам відхі сарва кшетрашу барата кшетра кшетрагеоргянам ятта джянам матам мама. О нащадку Барати,
ти повинен зрозуміти, що я також перебуваю у всіх тілах і знаю їх, і що знанням називають розуміння тіла і того, хто його знає. Така моя думка. Верховний Богособа у своєму аспекті параматми поширюється скрізь. Брама Самгіта каже: «Андантараста параману чаянтарастам». Силою своєї всепронизуючої природи Верховний Господь перебуває у Всесвіті, а також у всіх елементах Всесвіту. Він є навіть у атомі. Так Верховний Господь Говінда пронизує все. Натомість живі істоти дуже і дуже малі. Сказано, що жива істота має розмір одної десятитисячної долі кінчика волосини. Тому жива істота локалізована. Живі істоти тримаються на сяйві Брамана, променях тіла Верховного Бога Особи. 169. Ши Чайтаня Махапрабу очистив мене, забравши мою оленячу шкуру. Це доводить, що він всепронизуючий і всемогутній, а я підпорядкований йому. Пояснення. Тут Брамананда Бараті стверджує, що Ши Чайтаня Махапрабу – верховний браман, а він сам – підпорядкований браман. Такий самий опис подають веди. Ніттьо нітянам четана щетананам. Верховний богособа – це браман чи парабраман, головна з усіх істот. І верховний браман чи богособа, і живі істоти – всі вони особи. Але верховний браман – панівна особа, а живі істоти – підпорядковані. 170. Суварна варено гемаңго варангащанданангаді саня закричама шанто ништа шанті параяна. Суварна, золота, варна, маючи колір, гема анга, чиє тіло скидається на розтоплене золото. Вара анга, маючи найпрекрасніше тіло, чандана ангаді, чиє тіло намащене сандаловою пастою. Саньяса-крит, живучи життям на зреченому ступені. Шама, врівноважений. Шанта, вмиротворений. Ништа, відданості. Шанті, і спокою. Параяна, найвищий притулок. Колір його тіла золотавий, і все його тіло, наче розплавлене золото. Кожна частина його тіла як найпрекрасніше збудована і намащена сандаловою пастою. Прийнявши зречений ступінь життя, Господь завжди вмиротворений. Він непорушно втверджений у своїй місії оспівування Гари Кришна мантри і так само непорушно втверджений у своїй філософії дуалізму та в своєму спокої. Пояснення. Цей вірш являє собою цитату з Махабарати із Вішну Сахасранама Стотри. 171. В тілі Ши Чайтані Махапрабу можна побачити всі ознаки, згадані в цьому вірші Вішну Сахасранама Стотри. Його руки прикрашені сандаловою пастою і шнуром, що оповивав тіло божества Шрі Джаганати. Це його браслети. Вислухавши це, Сарвабхаума Бхаттачар'я висловив свій присуд. «Брамананду Бараті, я бачу, що ти переміг!» Ши Чайтаня Махапрабу відразу ж відгукнувся. «Я погоджуюся з усім, що каже Брамананда Бараті. Я визнаю, що все це правда». Ши Чайтаня Махапрабу поставив себе в становище учня і визнав Брамананду Бараті за свого духовного вчителя, кажучи: «У спорі з духовним вчителем учень неодмінно зазнає поразки». Брамананда Бараті відразу заперечив це. «У випадку твоєї поразки справа не в цьому. Причина інша. Для тебе природно визнавати поразку перед своїм відданим. Є ще один прояв твоєї величі. Уважно слухай лише який». 175. «Від самого свого народження я медитував на безособистісний браман, але відколи побачив тебе, я цілковито пізнав Кришну». Пояснення. Брамананда Бараті погодився з тим, що у суперечці між духовним вчителем та учнем природно перемагає духовний вчитель, хоча учень може наводити сильні аргументи. Іншими словами, слова духовного вчителя заведено шанувати більше за слова учня. З огляду на це, раз Брамананда Бараті
посідав становище духовного вчителя, він узяв гору над Шрі Чайтанією Махапрабу, що вважав себе за учня Брамананди Бараті. Однак Брамананда Бараті повернув аргумент іншим боком і став на становище відданого, вказуючи, що Шрі Чайтанія Махапрабу – верховний богособа Крішна. Це означає, що Господь добровільно зазнав поразки з любові до свого відданого. Він зазнав поразки добровільно, бо Верховного Господа перемогти не до снаги нікому. У зв'язку з цим звертають на себе увагу слова Бішми у Шрімад Бхагаватам 1.9.37. Свани ганама пагая мат пратигьям ритамадикартума ва пруто раттаста дритарата чарановяя чанадгур харирівагантумібам гатоттарія. Щоб виконати моє бажання, він приніс у жертву свою обітницю. Зійшовши з колісниці і піднявши колесо від колісниці, він кинувся на мене, наче лев кидається на слона, щоб убити його, аж у пориві з нього злетіли шати. Кришна пообіцяв не воювати в битві на Курукшетрі, але Бхішма, щоб примусити Кришну зламати свою обітницю, так запекло нападав на Арджуну, що Кришні довелося взяти колесо від колісниці і кинутись на Бхішму. Господь зробив це, щоб показати, він підтримує свого відданого навіть ціною своєї власної обіцянки. Брамананда Бараті сказав, з початку свого життя я був прив'язаний до усвідомлення безособистісного брамана, але щойно я побачив тебе, я сильно привабився до богоособи Кришни. Отже, Шрі Чайтанія Махапрабу – це сам Господь Кришна, і тому Брамананда Бараті став його відданим. 176. Кришна нама спуре муке мане нетре Кришна тома кета друпаде ки хридає сатришна. Брамананда Бараті говорив далі. Відколи я побачив тебе, я став відчувати присутність Господа Кришни у своєму розумі і став бачити його перед своїми очима. Тепер мені хочеться повторювати святе ім'я Господа Кришни. Мало того, у своєму серці я вважаю, що ти, Кришна, і тому дуже прагну тобі служити. Заради усвідомлення богоособи Біламангал Такур покинув усвідомлення безособистісного духу. Тепер я бачу, що я змінився і перебуваю в такому ж становищі, як і він. Пояснення. У першій частині свого життя Біламангал Такур був імперсональний моніст і медитував на безособистісне сяйво брамана. Згодом він став відданим Господа Кришни. І у Бхактірасамрита Сіндху наведено його пояснення цієї зміни. Тут це вірш 178. Буває, що відданий приходить до усвідомлення Бхагавана, верховної особи, поступово, пройшовши нижчі рівні усвідомлення безособистісного брамана і локалізованої параматми. Стан, якого досягає такий відданий, описує Прабодхананда Сарасваті у Чайтанья Чандрамриті 5. Кайвальям наракаєте, тридасапуракаса пушпаєте, дурдантендрякала сарпапатлі пруткададанштраєте, вишвам пурнасукаєте, віддімагендрадіщекітаєте, ядкарунякадакшавай бававатам, там гораме вастума. Відданому Кайвалья злиття воєдино із сяйвом брамана здається нічим не ліпшою за пекло. Райські планети, обителі півбогів, здаються відданому фантасмагорією. Щоб приборкати чуття, йоги вдаються до медитації. Але для відданого чуття, наче змії з виламаними зубами. Відданому немає потреби приборкувати чуття, бо його чуття вже задіяні у служінні Господові. Через це його чуття не мають змоги діяти, як змії. В матеріально зумовленої істоти чуття сильні, як отруйні змії. Але коли чуття задіяні в служінні Господові, вони схожі на отруйних змій з вирваним жалом, і тому вже не становлять небезпеки. Весь світ для відданого стає не згірш Вайкунти, бо відданий не має ніяких турбот. Він усе бачить як власність Кришни і не прагне нічим насолоджуватись сам.
Він не прагне навіть становища господа Брами чи Індри. Він хоче тільки все використовувати на служіння Господові, і тому не знає ускладнень. Він перебуває в своєму первинному природному становищі. Все це стає можливим, коли людина дістає милостивий погляд Шрі Чайтанні Махапрабу. У Чайтанні Чандрамриті є багато інших віршів, що ілюструють цю саму засаду. Дікурвати чабрама йога відушастам гора чандрам нумага. Чайтанні Чандрамрита 6. Тават брама катаві муктападаві таваннатикті баве тавачапеві срінкалатва маяте на локаве дастіті тавачастравідам мита калакалона на бахірвартмасуші чайтанне падам буджаприя жано яваннаді гочара. Читання Чандрамрита 19. Гора щоура сакалама гарат копі меті вравір'я. Читання Чандрамрита 60. Бесіди про безособистісний браман відданому не дуже до смаку. Так звані приписи шастр також здаються йому порожніми. Є багато людей, які сперечаються з приводу шастр, але для відданого такі суперечки – це просто оглушливий галас. Завдяки впливові Шрі Чайтанні Махапрабу у відданого зникають всі ці проблеми. 178. Адвайта віттіпадикайрупасья свананда сіңха саналабда дікша шаттена кена пивайам хатхена дасі крита гопаваду ітена. Брамананда Бараті підвів підсумок. Хоча мене вшановували ті, хто йде шляхом монізму, і хоча я був посвячений у самоусвідомлення в системі йоги, мене силою перетворив на служанку якийсь лукавий хлопчак, що постійно жартує з гопі. Це вірш, який написав Біломангал Такур. Його зацитовано також у Бхактірасамрита Сінду 3.1.44. 179. Прабукоге Кришне Томаргара Примагой Джаганета Паре Таган Срі Кришна Спурой. Господь Шрі Чайтанні Махапрабу відповів: ти маєш глибоку екстатичну любов до Кришни. Тому, хоч би на чому зупинився твій погляд, це тільки поглиблює твою свідомість Кришни. Сарвабхаума Бхаттачар'я сказав: твердження правильні у вас обох. Кришна дає змогу побачити себе безпосередньо тільки зі своєї милості. Без екстатичної любові до Кришни його не вдасться побачити на власні очі. Тому безпосереднє бачення Господа Брамананда Бараті здобув з милості Шрі Чайтанні Махапрабу. Пояснення. Шрі Чайтанні Махапрабу сказав: ти, Брамананда Бараті, піднесений відданий, що відчуває екстатичну любов до Верховного Господа, тому ти бачиш Кришну всюди, сумніву немає. Сарвабхаума Бхаттачар'я виступав за посередника між Шрі Чайтанні Махапрабу і Брамананду Бараті. І він розсудив, що піднесений відданий, як оце Брамананда Бараті, бачить Кришну з милості Кришни. Кришна сам постає прямо перед зором піднесеного відданого. Брамананда Бараті був піднесений відданий і тому бачив Кришну в особі Шрі Чайтанні Махапрабу. Як про це сказано в Брама Самхіті 5.38 – Приманджана чуріта бхакти вілоченена сантасадайва гридаєшу вілокаянті ям шяма сундарам ачиндя гуна сварупам говіндам адіпурушам тамахам баджамі. Я поклоняюсь предвічному Господеві Говінді, що його завжди бачить відданий, чиї очі зволожені бальзамом любові. У своєму вічному образі шяма сундари Господь постає перед зором відданого в його серці. Прабукоге Вішну Вішну кікого сарвабама атистуті гоєї ніндаралакана. Шрі Чайтанні Махапрабу сказав: Сарвабхаума Бхаттачар'я, що ти говориш? Господи Вішну, врятуй мене. Така похвала – це просто інша форма зневаги. Пояснення. Шрі Чайтанні Махапрабу був дещо збентежений словами Бхаттачар'ї і тому промовив ім'я Вішну, щоб врятувати себе. Тут Господь засвідчує, що якщо комусь підносять надмірну хвалу, то це просто інша форма зневаги. Тому Господь заперечує проти цих в лапках образливих слів.
З цими словами Шрі Чайтанья Махапрабу забрав Брамананду Бараті з собою до своєї оселі. Відтоді Брамананда Бараті залишався із Шрі Чайтанією Махапрабу. Згодом до них приєднались Рамабадра Ачар'я та Багаван Ачар'я. Покинувши всі інші обов'язки, вони залишились під опікою Шрі Чайтанії Махапрабу. Наступного дня прийшов також Кашішвар Госай і залишився із Шрі Чайтанією Махапрабу, що зустрів його з великою повагою. Кашішвар супроводжував Шрі Чайтанію Махапрабу до храму Джаганатхи. Він йшов перед Господом через натовп і стримував людей, щоб вони не торкались до Господа. Як усі річки течуть до моря, так усі віддані з усієї країни врешті-решт прийшли під притулок Шрі Чайтанії Махапрабу. А що всі віддані прийшли до Господа Шрі Чайтанії Махапрабу по притулок, Господь проявив до всіх милість і залишив їх під своєю опікою. 189. Ейто кохіло прабур вайшнава мілан, іха джейсу не пая чайтан'я чаран. Ось так я розповів про зустріч усіх вайшнавів із Шрі Чайтанією Махапрабу. Кожен, хто почує цей опис, врешті-решт досягне притулку біля його лотосових стіп. 190. Шіру парагуната паде джараша чайтанья чаритамрита кахе Кришна даса. Молячись при лотосових стопах Шірупи та Шірагунати, завжди прагнучи їхньої милості, я, Кришнадас, розповідаю Шрі Чайтанья Чаритамриту, ідучи їхніми стопами. Так закінчується пояснення Бхактиведанти до Шрі Чайтанья Чаритамрити Мад'яліли 10 глави, що розповідає про те, як Господь зустрівся з усіма вайшнавами, повернувшись із Південної Індії до Джаганнатапурі.